Доброго дня, шановні підписники групи «Автопригон з Польщі та Литви». З вами Іван та Мирослав. На сьогоднішній день маємо перед собою Renault Megane 2006 року. В попередніх відеороликах ви її бачили ще в Польщі. Таким чином вона виглядає. Маємо електропакет повний. Електрозеркала. Маємо ось таку внутрішню обстановочку. Кондиціонер, магнітола дискова, ну і так далі. Акуратненький, приємний салон. Сіточки на задніх стеклах. От в такому ракурсі. Маємо перед собою її власника, Миколу. Коля, що ви можете сказати? Доброго дня. Ну, машини задоволені. На відео так, як і було. Гроші закидав на карточку. Ну, все нормально, десь кидало. Все, дуже вдячний вам, Коля. Все добре. Да. Замовляйте також машинки. Замовляйте, не бійтесь. Все нормально. Все вдячний. До зустрічі. З вами були Мирослав та Іван.